Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже легкий та простий рецепт приготування смачного обіду чи вечері. Все, як завжди, готується дуже легко, виходить смачно і просто. Якщо вам цікаво, як все приготувати, залишайтесь зі мною і давайте готувати разом. Розпочинаю з того, що я підготовила картоплю. Я її гарно помила і разом із шкіркою відварюю майже до готовності. А тим часом займаємося рибою. Всі продукти для соусу я перемішую до однорідного стану. Далі злегка підморожену скумбрію я розділяю на філе. Чому підморожена? Тому що з нею так працювати набагато легше. Вирізаю хребет. Та, звичайно, за допомогою пінцета вибираю всі кісточки. Мені здається, що зробити філе із скумбрії, мабуть, найпростіше. Сьогодні я хочу вам запропонувати подати скумбрію як гарячу страву, а також за цим рецептом і таким же способом, просто без картоплі. Я запікаю скумбрію і потім уже через ці надрізи нарізаю охолонуту на порційні шматочки. Теж так буде дуже смачно, наприклад, до святкового столу подати таку холодну закуску. Далі кожне філе я надрізаю ось таким чином. По-перше, це гарно виглядає, а по-друге, так риба дуже швиденько промаринується. До речі, ця страва готується нереально швидко, тому що, наприклад, якщо у вас завтра гості, а у вас не буде часу, можна сьогодні відварити картоплю, замаринувати рибу, а завтра просто скласти на деко і запекти. Все, декілька хвилин і буде готово. Кожне філе я гарно з усіх боків змащую маринадом. Залишаю на декілька хвилин, хоча б на півгодини при кімнатній температурі. За цей час і картопля майже доварилася, встигла трішки охолонути. І я її нарізаю ось таким чином. Зараз, до речі, розпочнеться сезон молодої картоплі, то взагалі така страва буде досить актуальна. Будемо готувати щось по типу лінивої картоплі по-селянськи. І викладаю нарізану картоплю на деко, яке я вистилаю пергаментом. Під час відварювання картоплі воду треба посолити. Я зверху ще присолю картоплю. Посипаю улюбленими спеціями до картоплі. Я зазвичай завжди купую готові суміші, тільки без додавання солі. І у мене є такий розпилювач для олії, я попшикую зверху олійкою, або ж просто можна легенько побризкати. За цей час у мене вже й духовка розігрілася до 200 градусів, змащую ще рибу соусом і відправляю запікатися 25-30 хвилин. Як тільки побачили, що риба підзолотилася, картопля теж вкрилася румяною кірочкою, це означає, що готово. Ось так легко, просто, швидко можна порадувати свою родину і приготувати смачну запечену рибку. Поки ще все гаряче, я поливаю соком лимону і подаю до столу. Ну, а я буду сподіватися, що такий рецепт вам також сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!